факти і тільки факти із повсякденного життя наших краян у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Турбота про родини героїв, святий обов'язок влади, громади і держави. Репортаж із Надвірнянщини. Над Коломиєю з'явилися військові літаки. Їх завдання – берегти мир і спокій. У рамках акції «Збережи життя солдату» у Долині відбулася урочиста передача реанімаційного автомобіля медичної допомоги для відправки у зону АТО. Це вже другий за останні півроку реанімобіль, який офіційно передано в надійні руки волонтера Галини Алмазової та її легендарного екіпажу «Вітерець» у складі кіборга Дмитра Крикуна та лікаря-анестезіолога-реаніматолога Миколи Жерінкова, які завітали у Долину. Половину вартості реанімобіля оплатили наші земляки, які зараз проживають в Іспанії, і навіть створили свою організацію під назвою «Аліканте». Другу частину коштів було зібрано завдяки благодійному фонду громади міста Долина та мешканців міста і благодійників з-за кордону, зокрема з Америки та Італії. Кошти збиралися від 27 січня, тому що 27 січня ми передали перший реанімобіль і з того дня почали збирати на цей другий. І до сьогодні, до минулого тижня нам допомагали українці, які мешкають в Італії, Мортарі, допомагали нам з Нью-Йорку. А найбільший внесок зробили це, хто як не ми, аліканти, які мешкають в Іспанії. Це теж всі українці, а також наші волонтери ходили по місту з скриньками. Збирали кошти в магазинах, у нас розміщені скриньки. Дехто з людей приносив прямо в офіс. Представники місцевої влади побажали перемоги усім, хто веде боротьбу з агресором. Залишається висловити тільки слова подяки, як і команді «Вітерця», яка все ж таки важко працює на передовій і робить все, щоб зберегти кожне життя. І також хочу подякувати всім волонтерам, всім, хто займається збором коштів, допомогою воїнам АТО, всім, хто їздить на передову і виконує цю нелегку місію. Я думаю, що треба, щоб говорили ті люди, які стоять на передовій, які кожного дня рятують наших воїнів, які воюють кожного дня. Я думаю, їм буде більше сказати. А мені просто хочеться від усіх мешканців нашого міста подякувати за те, що ви кожного дня робите ці маленькі, великі подвиги заради перемоги нашого народу у боротьбі з нашим агресором. Євгенія Іванова подякувала усім за благодійну допомогу захисникам України. І хай сохраняє Господь цих дівчат. Вони дійсно милі, дружні, любі. Вони золоті діти. Вони цілими ночами ліплять вареники. Вони цілими ночами роблять булочки. Вони печуть пиріжки і все відправляють не своїм чоловікам, не своїм друзям, а просто зовсім незнайомим, які потребують того. Зворушений патріотизмом і допомогою долинян фронтовий лікар-анестезіолог Микола Жарінков. Хочу, по-перше, подякувати усім, хто долучився, і ми маємо цей автомобіль. Запевняю вас, що він дуже необхідний нам там, тому що в нас з'являється ще одна можливість для того, щоб максимально допомогти вивезти поранених і надати якомога кваліфікованішу медичну допомогу. Серед медиків, взагалі анестезіологи, вони є останні перед Богом. Да? Або вони повертають до життя, або вони віддають життя бійця, солдата, хворого до Бога. Цей подарунок є надзвичайно важливим, наголосила керівник команди швидкого реагування «Вітерець» Галина Алмазова. Понятно, как бы мы ни старались, да, какая бы сильная команда у нас ни была бы, очень важна техника и оборудование, на котором и благодаря которой мы работаем. Нас, вот когда задают этот вопрос, я всегда отвечаю, что нас спасает скорость, наша реакция, хорошее состояние автомобиля, его проходимость и, конечно же, команда. Отець Богдан Тисяк молитвою до святого Миколая Чудотворця та освяченою водою поблагословив у далеку дорогу автомобіль та його екіпаж. Наталія Гасуляк, Олег Дмитрів, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал «Раї».
Уже понад рік на сході України йде війна, яка майже кожного дня забирає життя наших співвітчизників. За цей час із Надвірнянського району у зоні АТО загинули троє військовослужбовців. Двоє із них проживали у Делятинському військовому містечку, де на даний час мешкають їхні сім'ї. Про те, у яких умовах живуть сьогодні родини загиблих військовослужбовців і чи отримали вони обіцяну допомогу від держави, дізнавались наші журналісти. Майор Юрій Баран, начальник штабу 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття, загинув у бою біля Амвросіївки 8 липня. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Зараз вони проживають у військовому містечку в Делятині. Пані Марія Баран працює в дитячому садочку того ж таки військового містечка. Тут сподівається допрацювати до пільгової пенсії. Від держави, каже, обіцяного не дочекались. Допомогла влада Івано-Франківська. Від держави, так як Міністерство оборони, там вони обіцяли квартири, то вони мені не надали квартири. Але надало місто з області. Вони в рівних долях по 200 тисяч, так як виділили, і купили житло мені, моїй сім'ї, тобто, більше всього дітям. Мені кажуть, хватить і тут. Але дітям головне, щоб було у районі Пасічної, на вулиці Хіміків. Двохкімнатна, правда, квартира там. Хоч площа загальна більша, як тут містечко у нас. Сім'я старшого лейтенанта Владислава Файфури, що загинув 17 червня в районі селища Металіст, живуть також у військовому містечку. Зізнаються, від волонтерів підтримка відчутніша, ніж від держави. Одноразову компенсацію сім'я отримала, однак на квартиру вони особливих надій не покладають, оскільки чоловік був зареєстрований в Чернівцях. Грошова компенсація була виплачена. А на рахунок квартири, не знаю, документи відвезла у Франківськ. Чи поставили нас на чергу, чи ні. Самооборона мені позвонили і сказали, як і що. Я маю підвезти документи, я їм туди підвезла. Я не знаю, чи поставлять на облік, тому що чоловік прописаний був в Чернівцях. Чернівці мені відмовили. Розумієте? А я тут. Він тут не був прописаний. Командир військової частини, полковник Юрій Грицик, запевняє, що поки сім'ї знаходяться в межах військової частини, командування та адміністрація надає їм всю можливу підтримку. Родини загиблих захисників вітчизни, які загинули в АТО, проживаючи в нашому військовому містечку, я вважаю, вони захищені в соціальному плані. Вони працюють на території нашого містечка, проживають в нашому містечку, діти ходять в школу. Голова Надвірнянської РДА, який відвідував родини загиблих, також пообіцяв їм максимальну підтримку та запевняє, що районна влада прикладе усіх зусиль, щоб допомогти і сім'ям тих бійців, які незабаром будуть демобілізовані із лав Збройних сил України. На даний момент владою, президентом, урядом, адміністраціями розробляються ряд заходів, які будуть спрямовані на пріоритетність будь-яких напрямків, в тому числі і працевлаштування хлопців, які будуть повертатися із зони АТО. Я думаю, що влада зробить все можливе, щоб допомогти цим людям і не залишити осторонь життя. На завершення візиту представники влади району та дружини загиблих клали спільну молитву за душі героїв біля меморіальних дощок, що встановлені у військовому містечку Делятин. Законодавством України передбачена система пільг для учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них. Це стосується і надання їм земельних ділянок. Наші журналісти поцікавилися, які можливості для забезпечення військовослужбовців цієї категорії земельними ділянками є на даний час на території Галицької міської ради. Своє право отримати земельну ділянку прагнуть використати семеро галичан, котрі є учасниками бойових дій і мають відповідні документи. Міський голова запевняє, земля є, але треба почекати. У нас розроблено ПДП, оскільки генеральний план у нас є старий ще 83-го року, але ПДП розроблено тому 4 роки назад. І по проханню людей Галичгори на сьогоднішній день вони не дозволяють там виділяти цю земельну ділянку, але ПДП розроблено. І на сьогодні в нас є 7 заяв від учасників АТО, які подали на виділення земельних ділянок. Якщо буде врегульовано питання з населенням Галичгори, які живуть навколо цієї земельної ділянки, де розроблено ПДП, значить, тоді, я думаю, рішенням сесії ці земельні ділянки будуть виділені. З тих, хто у черзі на землю, і сім'я Смуків, чоловік Мар'яни захищав країну в зоні проведення антитерористичної операції цілий рік. Місяць тому повернувся. Земельну ділянку писала, що
місяць часу треба буде чекати. Їм це все із землею вони все впорядкують. Обіцяли, що всім, хто був учасником АТО, що буде всім земельна ділянка. Кожному із учасників бойових дій мають виділити по 10 сотих. Має бути чітко розмежовано, значить, учасники АТО і учасники бойових дій. Значить, я думаю, що для такої справи, для підтримання наших військових, питань по виділенню не буде. Сім'ї Смуків пообіцяли, через місяць-два у них буде своя земля, а ми стежитимемо, щоб і інші учасники бойових дій та учасники АТО отримали свої земельні ділянки. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ. До Коломиї повертається військова авіація, відновлений єдиний в Україні тактичний аеродром. Останній раз масштабні навчання на Литовищі проходили в 2011 році. Місцевим військовим вдалося зберегти від знищення бетонну злітну смугу. Були втрачені лише практичні навички. Тепер у зв'язку з війною в Україні відновлюють і їх. На аеродром успішно приземлився навчально-тренувальний літак Л-39. За радянських часів на Коломийському литовищі базувалися літаки МіГ-25, Су-17 і Су-24. Зі створенням Збройних сил України та їх реформуванням воно виявилося непотрібним для нашого війська. Літаки перевели на інші бази і чи то продали, чи то передали сусідній державі, а саме литовище залишили під утриманням і охороною десятка військовиків. Коломийський аеродром внесено до списку оперативних на території нашої держави. Це військовий стратегічний об'єкт. Щоб потрапити на його територію, необхідно дуже багато дозволів. Ще кілька років тому сюди можна було прийти на день відкритих дверей. Тепер таких заходів немає. Аеродром Коломия, він був діючий практично завжди. Справа в тому, що після того, як у 2004 році розформували авіаційну бригаду, то аеродром практично не використовувався. Він використовувався тільки в якості запасного. У 2009 році було проведено на нашій базі дослідницьке командно-штабне навчання. І з цього періоду аеродром практично був боєздатний. Проте польотів практично не було. У 2010-му на литовищі сідало кілька літаків. Після того аеродром використовували як запасний, в основному для Івано-Франківського. Тепер ситуація в Україні складна, триває війна, тому на часі відновлення військових аеродромів. У березні цього року також були здійснені і проведені навчання з практичною посадкою літака. Практичні навички особового складу були відновлені, аеродром ще раз перевірений, і в даному випадку він може використовуватись тепер постійно. Кошти на відновлення литовища держава почала виділяти торік. Втім, основний тягар ліг на плечі особового складу. Хоча саме місцеві військові утримали литовище і відновили його. А також військовослужбовці частини брали участь в АТО. Я рахую, що аеродром Коломия серед військових – це один з найкращих аеродромів на території України. Тепер польоти здійснюють фактично щотижня. Проте хвилюватися людям не варто, заспокоює підполковник. Ми знаходимося в глибокому тилу, і система протиповітряної оборони не допустить, аби сюди залетів чужий літак. Військові дії на сході країни довели, що підготовка юнаків до служби в армії та викладання у школах предмету захист вітчизни не відповідають потребам сьогоднішнього дня. Тож у багатьох навчальних закладах не чекають наказів згори, а самостійно удосконалюють викладання предмету захист вітчизни. Так роблять, зокрема, у Куцькій загальноосвітній школі Косівського району, де провели районний семінар викладачів цього предмету, під час якого організували низку практичних занять та відкритих уроків. Учні демонстрували свої вміння збирати і розбирати автомат Калашникова, а також теоретичні знання із військової підготовки. При проведенні занять було використано навчальні кінофільми. Завершився семінар підготовленою учнями школи літературно-музичною композицією на патріотичну тему. Минув рік і час у першого призначення Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. На цю дату відреагували члени Івано-Франківського громадського руху «Студентська свобода», які дали свою оцінку як діяльності прем'єра, так і українського уряду загалом. Корупція, олігархація, підвищені тарифи та інші проблеми – усе це повертали Яценюку. Представники Івано-Франківської обласної студентської свободи кидали моркву очільнику уряду, таким чином показуючи, що втомилися від брехні і нарешті хочуть змін. Ми хотіли перетворень, ми хотіли реальних реформ, ми хотіли хоч якось
нагадувати Європу, але ми бачимо, що за рік нічого не змінилося. Ми ось так хочемо сказати, що ми не віримо зараз теперішньому уряду. Ми хочемо сказати, що цей уряд вже вичерпав повністю свій кредит довіри і що цьому уряду варто би вже було піти. Керівник обласної свободи Василь Попович цю акцію також підтримав. Каже, минув рік, а змін на краще так і не видно. Люди повинні показувати своє невдоволення, повинні протестувати, адже тільки так можна досягти результату. Можна охарактеризувати цю ситуацію як економічний геноцид. Ми не за це стояли на Майдані, не за такі навантаження на просте населення, не за такі податки і не за такі ціни на всі тарифи, які сьогодні встановлено, при тому, що заморожена мінімальна зарплата і пенсія. Тому це є природня реакція. Представники «Свободи» кажуть, подібні акції будуть продовжуватися, адже потрібно донести владі, що не можна знущатися із простих людей. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». В рамках четвертої міжнародної конференції «Нафтогазова енергетика 2015» в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулася науково-практична конференція, у якій взяли участь фахівці нафтогазового комплексу, представники влади та місцевих нафтогазових підприємств. Подробиці далі. Проблема енергетичної безпеки – проблема виживання кожної держави. В Івано-Франківську шукали спосіб збагачення власним газом і нафтою. І хоча прикро констатувати, що у нас забрали основний нафтогазоносний регіон у Криму та Донбас, де почали перші кроки з видобування сланцевого газу, купувати ці джерела енергії в інших країн – не вихід. Пробурили дві свердловини на Полтавщині, глибоких, майже 7 тисяч метрів, отримали величезний дебіт газу. Тут чому не добувати свій газ? Наш отой мільярд запозичень брати і віддавати росіянам, щоб вони зброю проти нас купляли. Коли ми пробуримо кілька свердловин, видобудемо власний газ, будемо мати робочі місця, будемо мати свою енергію, розвивати свою інфраструктуру. Дана конференція має на меті якраз допомогти, як це зробити кращим чином і які технології застосувати. Науковці зізнаються, уже давно все продумали, от тільки залишається втілити це все в життя. Імпульс надії на пласт, це застосування нових речовин, нових технологій. Ми методи знаємо, у нас нема технологій, розумієте? Створити технологію, розробити технологію – це великі затрати. Деякі іноземні компанії вже погодилися дати техніку і провести апробацію в Україні, зокрема на базі університету нафти і газу. Зараз потрібен час. А ще іноземці радять Україні починати із шляхів правильного виходу на ринок. Від цього якраз і залежатиме майбутнє власних нафти і газу. Якщо ви хочете зберегти нафту і газ, вам потрібно розробити правильний вихід на ринок. Тобто розробити ринкову стратегію, зробити бізнес-план, щоб дізнатися, як економіка може допомогти у цьому процесі. Фахівці зазначають, щоб збільшити видобуток нафти і газу, потрібно рухатися глибше, шукати крупні родовища на великих глибинах. Але чи під силу це державі, наразі сказати важко. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Переселенці Коломийщини вийшли на толоку. Змушені залишити через російську агресію рідні місця у Криму та на сході України, вони вирішили впорядкувати сквер на розі вулиць Івана Франка і Михайла Коцюбинського. Так символічно вони хочуть віддячити Писанковому краю за гостинність. Автори задуму – ініціативна група переселенців Коломийщини «Фенікс». Володимир Чемерис родом з Молодятина. Останні 22 роки мешкав у Павлополі під Маріуполем. Через війну був змушений разом з дружиною і двома доньками повернутися на малу батьківщину. Коли почув про толоку переселенців, залюбки долучився. Допомогти місту, благоустройству, щоб було гарно. Ну що зближує? І так би частіше, і ми би більше допомогли місту. Так що я тільки завжди радий допомогти. Попросили прийти, помочь тут, справитися з цією роботою. Ми прийшли. Усі прийшли. Ну, хто може. Нам люба робота. Лиш би ми трошки відвлікалися від того, що ми пережили. Спасибо, що відвлікають нас.
Зі своєю ініціативою група переселенців «Фенікс» звернулася у громадську організацію «Самопоміч Коломия». Активісти її підтримали, допомогли з організацією та безпосереднім прибиранням скверу. Залучили також сусідів, які мешкають на прилеглих вулицях Івана Франка та Михайла Коцюбинського. Робота «Самопомічі» направлена на те, щоб покращити наше місто, тому що з чистоти нашого міста, з краси наших вулиць починається культура міста в цілому, і в кінці кінців ми хочемо бути в Європі. Тому ініціатива переселенців прибрати площу практично вже давно безхозно знайшла в нас відгук, і ми вирішили її підтримати. Ми вирішили посприяти переселенцям, які приїхали до Коломиї і намагаються змінити це місто, намагаються бути не просто проживаючими тут людьми, а мешканцями, справжніми мешканцями. В розумінні їхньому, так само в розумінні самопомочі, це є відповідальність за то середовище, в якому ти живеш. Ну і це як яскравий приклад того, що можна робити вже на місці, не чекати ні від кого, ні від чого, не залежати, а просто своїми руками робити на місці хорошу справу. Колись тут була гарно вимощена плитка, у клумбах цвіли квіти, навіть наріжний камінь під будівництво пам'ятника Іванові Франку стояв. Тепер все це сховалося від людських очей. Плитка та клумби заросли бур'янами. Ініціативні переселенці хочуть облагородити сквер. Та одного дня для цього недостатньо. Тож активісти закликають всіх небайдужих коломиян долучатися. Щосуботи у сквері люди планують збиратися на толоку, аж поки повністю не відновлять територію. Біля Кафедрального собору Преображення Господнього Української Православної Церкви Київського Патріархату у Коломиї уже другий рік поспіль відбувається Великоднє дійство, що супроводжується хороводами, піснями, танцями та дитячим сміхом. Традиційно найактивніші учасники свята – наймолодші жителі району. Ще з давніх часів наші предки зустрічали Великдень, а з ним і весняне пробудження природи особливими піснями. Гаївки та хороводи другий рік поспіль лунають біля Кафедрального собору Преображення Господнього. Вже з вами рівно тиждень ми величаємо воскресло з гробу Христа Життєдавця. І другий рік ми по-особливому святкуємо це свято з дітьми катехетичної школи, водимо гаївки, великодні забави. Знову ж таки, ті відроджені традиції повертаємо і хочемо, щоб нове покоління молоде їх сприйняло і передавало своїм дітям, онукам і правнукам. Подоляночка, вербова дощечка, писанка, огірочки та багато інших великодніх забав. Чи не найбільше дітворі сподобався жучок – весела великодня гра? Гаївки – це ми робимо всякі веселощі, співаємо пісні і танцюємо. У колі разом із дітворою Ольга Мельничук, вчитель музики Великоключівської школи, переконана, саме час відновлювати наші традиції та закладати їх у серця маленьких українців. Мені дуже подобається відроджувати українські народні традиції, а так як гаївки, веснянки і взагалі колядки, навіть зимовий цикл, то мені подобається працювати з дітками і це все відновлювати, тому що якщо ми не будемо знати своїх традицій, то ми не будемо мати фактично майбутнього. Участь у дійстві взяли не тільки дітлахи, але й дорослі. Люди поважного віку спостерігали за найменшими. Кажуть, наче самі потрапили у дитинство. Так, як колись було, то й тепер так робимо, то й добре, так повинно бути. Колись так було, то це так має бути, коли церкви гралися. Жінки, чоловіки, довгої лозі, скакали, а жінки, ой, ходили. І хоча на дворі був сильний вітер і навіть хурделило, це не завадило дітям веселитись. А після гаївок на них чекав смачний стіл із солодощами та великодньою Паскою. Цими оптимістичними сюжетами ми завершуємо огляд подій чергового інформаційного дня на Прикарпатті. Одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України і зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Європа хоче качати газ через Україну. «Нафтогаз» отримав запити на транзит блакитного палива від Угорщини, Польщі, Болгарії, Греції і Туреччини. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв. Щоправда, Росія блокує транзит, каже посадовець. Цитуємо, через антиконкурентну поведінку «Газпрому» компанії ЄС не можуть використовувати наявну інфраструктуру для вільної торгівлі на ринках інших країн Євросоюзу і на ринках, що не входять в ЄС. Раніше, нагадаємо, Європейський Союз звинувачує
обвинувати у «Газпрому» порушенні конкуренції. Антимонопольний регулятор Євроспільноти надіслав офіційне повідомлення про претензії російському газовому гіганту «Газпрому». Автор ідеї – відомий піаніст-екстреміст Богдан саджає перше дерево у пам'ять про загиблих. Каже, кожне символізує конкретну людину – героя, який віддав життя за Україну. Дерево живе більше, ніж чоловік, соответственно, пам'ять буде більше. І от представьте, якщо тут виросте роща, через 100 років, через 200 років люди будуть пам'ятати. Створити алею пам'яті прийшло чимало людей. Деякі учасники акції свої дерева присвячують невідомим солдатам. А дехто своїм рідним. Наталя не просто саджає дерево, вона вірить, що цей молодий дуб – душа її чоловіка. Він трагічно загинув півроку тому у зоні АТО. Я це дерево посадила в честь свого мужа. Муж погиб под Іловайськом, тому щоб о ньому пам'ятали не тільки наші діти, наші внуки, але й багато-багато покоління вперед. У вівторок закінчився православний поминальний тиждень. Саме після поминальних днів та молитов за душі солдатів вирішили посадити гай пам'яті. А місце біля церкви обрали, бо в алеї чи парку зробити це без спеціального дозволу неможливо. Та головне, біля храму вся земля благодатна. Висаджування цих дерев символізує, в першу чергу, дерево – це життя. І як церква Христова вчить, що немає більшої любові, коли душу покласти за друзів своїх. І саме ці воїни, які віддали найдорожче, що у них віддали життя за нас з вами, віддали життя за мир і спокій в нашій країні, за свободу, ми віримо, що на цьому їхнє життя не закінчується. Піаніст-екстреміст і дніпропетровці передають естафету всій Україні. Усі охочі можуть посадити свій символічний дуб як на спеціальній алеї, так і біля своєї оселі. Колишній військовий афганець, учасник Євромайдану, до регулярних військ не потрапив за станом здоров'я, але сидіти вдома воїн не зміг, пішов служити в добровольці. 12 серпня автобус, в якому їхав доброволець зі своїми товаришами задля обміну полоненими, потрапив у засідку. Озброєні російські найманці розстріляли його на блокпосту в Мар'їнці, що на західній околиці Донецька. 12 добровольців, серед яких і Олександр, загинули. Муж погиб в АТО. В бойових действиях, я не знаю, это была какая-то там предательская инсценировка, постановка, все это было снято на видео, показано в интернете, мы, семья, все это видели. З коментарями Life News, ну це ужас, воно все ще в інтернеті висить. Аби підтвердити участь чоловіка у війні, Ольга боролася майже півроку, але саме по собі рішення суду про участь добровольців АТО не передбачає надання офіційного статусу учасника бойових дій і, звичайно, не надає право на пільги та виплати. Схоже на те, що вдова їх так і не отримає. Міжвідомча комісія, яка розглядає заяву, відмовилася надавати загиблому статус учасника бойових дій через відсутність відповідної законодавчої бази. Тож родині Петрушових знову довелося звертатися до суду. У нас, крім правових підстав, крім законодавчої бази, є ще аналогія закону і аналогія права. Якщо ви сидите і працюєте, для цього посаджені в цю комісію, в цю службу державну, так робіть щось, двигайте, приймайте закони, робіть щось, щоб були от ці правові підстави. Підтримати вдову у Дніпропетровський окружний адміністративний суд прийшли бійці, з якими і захищав українську землю загиблих. Також з метою, щоб викликати ще раз Державну службу України з прав ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Сьогодні відкритих судових позовів від родин добровольців, які загинули в зоні АТО, більше сотні, обурюються добровольці. Ми бачимо від влади, що вони говорять, що вони упростять узаконювання цих людей, щоб вони отримали статус. Ну, ми виграємо суд, передаємо потім комісію. І комісія це стопорить. Власть це не дає зробити. Не хочет узаконить добровольцев. Сейчас идут в основном гонения на добровольцев. То есть нас всех выводят из зоны АТО, пытаются разоружить. Громадські діячі кажуть, разом з учасниками АТО та юристами розробили і вже відправили свої пропозиції уряду. Ми вже прописали 4 положення, 4 змінення в положення Кабінету міністрів. Там, де прописано, що і добровольці,
и семьи погибших участников добровольческих батальонов получают статус. Там все четко прописано, не надо даже ничего там дальше выписывать. Судове засідання у справі Олександра Петрушова перенесли на 5 травня. Утім, головне питання не в тому, чи стане рішення окружного суду у Дніпропетровську прецедентом у встановленні військового статусу добровольця. Головне, чи народні обранці ухвалять закон, за яким усі захисники України, незалежно від назви і статусу підрозділу, а також терміну давності перебування на передовій, отримають статус учасників бойових дій. Це було останнє повідомлення на даний час. Не забувайте стежити за інформацією на нашому сайті та слухати регулярні випуски новин на Радіо Раї. Про перебіг подій наступного дня у чергових випусках новин регіону на телеканалі Рай. Я ж дякую вам за увагу. Прощаюся до наступної зустрічі в ефірі і нехай вам щастить!